Знову всіх вітаємо. Ловив момент, коли хлопці не шумлять, щоб частково зняти відео. Там вже просили по цьому теплоакумуляторі знімати це. Вперше такому діаметрі робили 1200 діаметр, тут майже 1400, 1350. Трошки проблема була їх на вальці загнути. Ну, це менше перегнулося. Не можна вгадати за те, що більше як 4 метри довжина кола. Так, коли люди путають, що таке коло, що таке круг. І мусимо ми працювати чеканщиками. Це тут менше заклад. Ну, тут ще одне коло. Ну, трошки теж пішло. Треба потім відстукувати, щоб зробити нормальний його діаметр, більш-менш рівномірний. Ну, зовсім рівномірно зробити нереально, за те, що така довжина, бачимо, трошки торкається, сантиметр туди-сюди. Воно під своєю вагою. Отаке денце буде астрагентом туди. Це хлопця ріст 1,45 м, бачимо. Так. І розмір буде бочки. Ну, а далі, поки ще ми зробимо, це пройде трошки часу. У нас там є невідкладна робота. Поки ми там зімівочки прокатаємо, будемо поступово десь щось знімати, коли знайдемо час. Скоро не хочеться зупиняти хлопців, вони шумлять. Їм треба робити. Та не сильно є часу, але потрошки. Деякі моменти будемо. Бачимо, одне дно вирізали ми. Там положили листа, зараз будемо плазморізом. Циркуль. Різати. Далі пішло діло. Робота продовжується. Нас не було вдома тиждень. Робили на виїзді, там будуть котельні на ютубі. Бачимо, верх і низ зроблені. Денці закатані. Ці кільця ще не зроблені, ці кільця підігнати. Тут трошки теж ще є роботи, щоб зробити, щоб воно було кругле. А там діаметром не так просто було. На такому діаметрі гнути. І зміївки далі підуть. Зміївки тут теж трошки займуть часу, зусиль. Але справимося. Так, низ готовий. Хлопці шумлять, вибачайте. Не мав мене часу зупиняти виробництво із-за зйомок. Низ готовий, буде стояти на такому кільцеві. Кільце ми обварили. Все буде файно. Прийшли ми до зміївичка. Мене запитують там інколи, а на що його катати, зміївичка? Тобто є готова труба закатана. От дивимося, які тут діаметри. Тут такий діаметр, а тут такий діаметр. Його не можна буде закріпити. Уявляєте, треба буде, що тут таким діаметром мотне, що ззовні. Це два різних кола. Нам треба зробити, щоб було в одному діаметрі чи радіусі одному. Буду використовувати для цього звичайне колесо від прицепа. Перекатаємо один діаметр. На нижній зміювик нічого ми не можемо придумати, що з цього більше там можна було б знайти. Бо трошки замалий діаметр буде, там багато труби. Було б краще його, із-за того, що бочка дуже велика, тут мало б в більшому діаметрі. Ну щось ми подумаємо, може щось знайдемо підходяще. Таким способом ми катаємо. Ну все, труба більш-менш в одному діаметрі. Тобто вона так стоїть похилена, коли її вирівняти. Ой, вона просто буде падати. Бачимо, що тут один діаметр. Трошки змістилося. Накріп, не закріпиться, все буде добре. Труба німецька. Там десь шукати треба на надписи. Якийсь там виробник. Така м'ягенька, файненька мідь. Бачимо, завальцьовані, навіть в країшла нічого не попало. Подобається. Це 25 метрів на верхній зміювик. Слухай, це унікальний теплоакумулятор. Клієнт може собі дозволити, ми так і робимо.
Робота рухається не швидко, вже у нас на вулиці знову нічка. Цей шов, наприклад, подвійний, довжиною 4,20, із-за того, що великий діаметр. Діаметр майже 1400. І ще цей шов зайняли майже цілий день. Ну, зробили ми такі замість ножу таку підставочку. Майже цілий день, ну, ще включно в цей день війшло відповіді на телефонні дзвінки, яких було дуже багато. І не відповісти не можна. Ми показували з моїх перекатами. Одночасно підглянемо, що тут лад робить. Тут у нас новий зварювальний, зараз Жень пішов додому. Ваня, він також працював раніше на заводі на Кальвісі, тільки що працював напівавтоматом. Ми вчимо його варити електродом. Вже починає получатися. Досить непогано. Ну ще так йому важкувато перейти на електрод. Але він старається. Тут лад працює вже. Лад бачимо більше трошки відпрацьовував, такі його шви. Як завжди. Ось такі шовчики. Їх не треба ні перевіряти. І вони просто не можуть. Ось це ревізійне віконечко. Бачимо вже ці компенсатори проварені, електродами іонні. І буде закриватися боковинка. Це котел тривалого горіння. Можна глянути, хто слідкує за каналом, кому цікаво. Бачимо, теплобмінник не так зроблений, його менше. Вища топка. Вихід із котла внизу без порожка. І мінімальна така щілинка. А це котел під теплоакумулятор. Схожі, та й не те, насправді, дійсно там заточка різна. Там і полосник, тут порізно, ну трошки площа менша. Він може працювати на малих потужностях. Досить себе прекрасно показав. А ми повертаємося до нашого теплоакумулятора. Так, підходить черга для кріплення. Зробили ми такі смужки. Вибачайте, там Влад працює, стукає, я не можу зупинити. Зробили такі смужки, які буду закріплювати. Ось таке кріплення. Це привезено з Германії. Тут пише 13,5. Не знаю, чи видно, напевно видно. Не видно. А тут пише 20. 20 це буде на 22 трубу. 13,5 буде на 15 трубу. На 15 трубу. Досить. Так плотненько-плотненько защолкується. Так міцно тримається, що його зняти однією рукою дуже тяжко. Дуже так плотненько, така пластмаса. Якісна, тверда, відрізняється від того, що на нашому ринку. Закріплювати будемо ми за допомогою таких латунних чи мідних, я не знаю, гвинтів. Ну, в принципі, це буде болт. Хоча він не гвинт, але буде болтове з'єднання. То, я думаю, хто слідкує за каналом, трошки технічному, технічних термінах розуміється, розрізняється таке гвинт, таке болт. Шайбочка з нержавіючої сталі. Гаєчка з нержавіючої сталі. Там є якесь маркування на її. Цієї нема. Але я своїми очима не можу побачити. Нержавіючка, гаєчка, не знаю, наскільки воно буде між собою дружити. Ну, думаю, буде все добре. Отаке унікальне кріплення. Це унікальне. Два пакети. Тут буде з запасом, я думаю, що стільки навіть не піде. Будемо починати цей процес. Ну, хто там цікавиться котлами, все одно з нашого каналу слідкує. Бачимо, пройшло декілька хвилин, вже Влад вдіває цю бокову детальку. Компенсатори проходять зі сторону. Ідуть прихваточки. Ну раз, оскільки ми вже зупинилися більш так детально, то будемо вже більш детально цей етап. Далі, думаю, мабуть, не буде мене часу більш детально знімати.
сверла під брендом Діпрем продається. Діпрем, мене з ним, як то кажуть, свої відносини. Це взагалі не бренд, але деякі речі продаються під цим брендом, дуже якісні. Ну, одне сверло зламав, бачу, може укротеньке. R6M5K5 HSS-G. Реально дуже якісні сверла, ну вони не дешеві, вже не пам'ятаю, скільки вони коштують. Товщина нашого болтика 5. Беремо сверло 5,5. Буде легше, зручніше нам. І легше буде робити. Оці кріплення між собою, ну як стандартно, як скрізь, можуть з'єднуватися, бачимо. Можуть між собою з'єднуватися, є, ну, таку цю. Щоб все воно було компактненько. Але ми так не робимо, і за чого? За те, щоб дуже близенько виток до витка. А там треба, щоб добре у нас був протік води, щоб була хороша циркуляція, була хороша конвекція. Ми будемо робити, так розумієте, трошки на віддалі, не сильно далеко, але щоб вода легенько там проходила. Ну, бачимо, там діаметр буде великий цього змієчка. І довжина труби 25 метрів, там його буде так предостатньо. Бо ми стандартно робимо трошки менше, його достатньо. Отак буде воно розмішуватися. Посередину побачимо, як воно, що нас з того вийде. Один зміючок готовий. Перекатати ідеально не вийшло. Просто ми катали на колесо від автомобіля. У нас немає. Ну, розумієте, зробити під такий діаметр. Один раз в житті буде використовувати такий діаметр, спеціально якось мотовило і катати. Не сильно цікаво. Воно все буде працювати, можливо, не аж так естетично, бачимо, деякі витки співпадають. Але все воно буде працювати, коли вже встається по місцю, воно буде там дещо, десь трошки ще підігнути, підправити. З того, що цей виток теж, бачимо, буде розрівнюватися. Получилося, ну, на відео не можна зрозуміти, але якби ми бачили наяву ті змійки, коли ми робили, і цей, ну, більший діаметр, і по висоті більше, набагато тут відчувається. Це 25 метрів труби, це такий добротний змійчок для гарячого водопостачання, для ГВП. Там було трошки, бачимо, здеформована труба. Як вже ми будемо, може, коли вставиться, оце ще трошки підправимо, вона дуже м'ягенька. Дуже м'ягенька і легко піддається вирівнюванню. А зараз, поки ми будемо ці виходи вирівнювати і замірювати, які відстань між виходами, і будемо палити отвори в цій частині. І з того ми робили перш змійчка, а потім ми робимо отвори, щоб знати, який розмір. От зараз ми заміряємо. Приблизно 50 сантиметрів. В принципі, ми так стандартно і робимо, тільки що у нас діаметр менше цих змійків. Маємо вже першу проблему, як і очікувалося. Я думаю, що десь буде підвох. Мені присилав особисто, ну, немає на каналі, там, на нашому каналі немає, є в Латвії один підписник Сергій. В його є теж свій канал, він робить дуже якісні речі, там є дорогі інструменти, він показує, ділиться досвідом. В особистих переписках, я дуже йому вдячний. І він присилав мені похожий фітінг, я не пам'ятаю, чи то кичення, але ми ще не шукали нас по країні. І бачимо, там є проточка всередині, не знаю, чи видно на відео, і воно впирається труба в проточку. Тобто труба сюди не проходить. І він, похоже було з'єднання, тут розсверлював ту проточечку, сверлом розсверлював, забирав, і ми так само будемо забирати, із-за того, що нам треба, щоб труба пройшла, як то кажуть, насквозь. А вона тут не проходить. Вона впирається сюди. Отак воно робиться, це з'єднання. На це якось воно має вдітися. І то, ну так чисненько. Ну, тут може яка заусенка, ми тут вдінемо по-любому його. Вдітися і туди зайти всередину. І вперти в проточечку. А нам треба ту проточечку прибрати. Якщо пан Сергій з Латвії дивиться нас, вітання із України. Будемо продовжувати. Розсверлили ми два ці переходи, проходи, як його правильно назвати, бачимо,
Трубка входить сюди легенько. Трубка входить сюди легенько, без проблем. Труба ця була у нас суціла, ми її розрізали на двоє. І очистили тут цинк, там де будемо приварювати, щоб цинк не попадав у зварений шов, не робив нам шкоди. Можливо, навіть ще треба трошки ширше, трошки замала може. Ну, в принципі, нормально буде. Цинк почистили, вихода готові. Це готове, це готове. Пропалюємо отвори, розміряємо де. Розгинаємо цю трубочку, ну, не то, що розгинаємо, а перегинаємо, і так, щоб вона виходила сюди під прямим кутом. Робимо такий загиб, тут будемо знімати з цього кріплення. Ось цей верхній уток, ми бачимо, трошки нерівний, не страшно, нам якраз воно все піде. І продовжуємо. Входа, вихода будемо робити такими трубами. 2 дюйма, також оцінковано, також із Європи. Все якісне, все на високій якості. Ну, звичайно, цей цинк ми так будемо тут зачищати. Ну, то можна було опалювати, але перший шов буде зразу, перший прохід. Спорами дуже, поки той цинк вигорить. Ну, ще цинк, цинкові є різниця, який там якийсь сплав і скільки воно нанесло. Бо доводилося варити з цинком, інколи буває менше, створює проблему. Дивимося навіть взяти цей цинкові труби. Це 2 різних кольори, тут біленький, тут жовтенький. І той цинк, і той цинк. Це говорить про те, що ну, щось в їх є відмінності. Ось такі будуть у нас вихода. Тобто від котла 2 дюйма і забірна система опалення також все по 2 дюйма. І зараз там дуже багато споживачів, дуже великий теплоакумулятор і там відповідні діаметри. Так, зміючок на місці. Якраз там хлопці перестали стукати. Можна трошки щось зняти. Скріплюємо оці планочки, смужки. Ми з собою скріплюємо, але робимо такий зазор, і цей зазор ми робимо натяг сюди, стискаємо, одною рукою не зручно. А потім приварюємо з натягом, щоб воно так було стиснуте, щоб воно ну, нічого не рухалося, нічого не ворушилося. Все всередині ми пройшли болгарочкою, щіточкою, ну, йоршиком, поробили вихода. Коліно, там де забірна система, там де на будиночок, коліна там немає, вибачаюсь, там де на від котла вхід, там коліна немає потреби. Коліно 2 дюйма. Вихода приварили ми. Все файненько. Бачимо, цинк трошки згорів вище, ніж ми чистили. Ну, нам треба було все одно треба було чистити, а він трошки обгорів вище. Все, вихода тут. Зараз ми закріплюємо і будемо пакувати. Оцей перехід, оце ущільнення. Ну і можна сказати такий ключовий момент. Значить, змівичка, так як я казав вже, трошки у нас тут диму, закріпили тут з натягом таким, з'єднали всі ці планочки між собою. Не аж так естетично, ми могли б і гарніше зробити. Але шкода витрачати часу на те, що не потрібно. Ми могли б в цьому теплоакумуляторі зробити, ну, тому що знімається відео, ми ж не скрізь знімаємо. Але це було б, скажімо, нечесно, чисто для фільму. Ми нічого не робимо для фільму, робимо так, як є, так і знімаємо. Тобто все на нашому каналі відкрито і вся інформація перевірена. Якщо ми там розказуємо про калібрування апарата зварювання, чи про те, що при різній потужності, різне теплове виділення із транзисторів, там не були, ми писали, ой, пише, не розуміє, на тройку електрод треба різні вентилятори на четвірку. Так, дійсно, різні обрати розумні роблять інтелектуальні вентилятори. Так само тут ми показуємо, як є все відкрито, все напряму, те, що перевірили, те, що попробували. Ну, дочасно, щось нове, просимо разом підказок. Дякую за підказки людям. Значить, що ми бачимо? Труба проходить сюди, вгорі трубка. Трубка 3/4, вже ми все це бачили. Муфта вдівається на трубку. Ми там її розточили. Розточили, бачимо, легенько у нас проходить. На муфту вдівається це кільце. Ой, вибачайся, не на муфту, а на трубу. Муфта накручується на нашу паклю.
Як ми пакуємо, папі десь знімемо, просто в мене немає оператора, однією рукою не можу запакувати. Бачимо, пішло по різьбі. Ця затягується. Зараз затягну, ну вже не під час зйомки, бо немає в мене немає можливості одночасно знімати. А потім ця зажимається в конус, кільце ущільнюється, з'єднання виходить дуже легко робити. Розумієте, тут через 3/4 вихід. Труба, якщо трошки крівіше, воно, розумієте, великі зазори є. Дозволяє, тут великі люфти, зазори, ми можемо через півдюймову трубу набагато чаще підігнати вербну трубку. Тут нічого не треба ні розвальцьовувати, ніяких зайвих зусиль. Ну, єдине, що треба було розсверлити ту муфту всередині. Ми бачите, ще одна лежить та муфточка. От усередині ми розсверлювали трошки проточки. Легко, не знаю наскільки дорого чи дешево, це така тема, але дивіться, чим мені, ну, який я відчуваю дискомфорт проти класичного, проти того, що ми звикли. Найперше, оці трубки сторчать. Зараз ми поставимо на ролик, почнемо варити, вони будуть впиратися в землю, ми їх просто поламаємо. Це така проблема, я навіть не знаю, як її вирішити. Щоб її не забути і не кронути, не вперти в землю. Можливо, будемо щось здівати якісь стальні труби наверх. Транспортування. Знову, зайва проблема. Хоча, кажу, спосіб дуже простий, дуже надійний, і я рекомендую, і можливо, ми на нього перейдемо. Транспортування. Ще проблема. Ну і ще проблема в чому? Що треба знову нам сюди якийсь робити перехід, там, чи припаяти, чи знову таке саме рідкове з'єднання, щоб знову нам під'єднатися далі перейти. А в нашому випадку, в нашому ренді, просто така зразу різьба, вона виходить компактненька, нічого не торчить, нічого не задіває. Я думаю, вже десятки разів ті, хто дивляться наш канал, бачили. Зараз я ще раз покажу, там теплоакумулятор, його прикрили із-за того, що поруч фарбувався котел, щоб фарба не летіла. Зараз подивимося, вибачайте, що все виходить за велике відео, але хочемо, щоб було інформативно. Отака редукція зараз, ну це не продовжувач, а редукція, воно краще за продовжувач, ми раніше робили продовжувачами. І виходить у нас нічого не сторчить, нічого не болтається, тут все герметично, все надійно, і набагато бюджетніше. Робити, ну тут так, робити тут трошки складніше, тут треба якісь певні навики мати, не так просто робиться як там. Але цей спосіб мені дуже подобається. Бачимо, нічого не торчить, не виступає вище з габарити. Коли ми ложимо на наші ролики, зараз ми бачимо спідня ролика для прокручування. Все прокручується він тут, на цих роличках, на печивниках. Воно не задіває за землю, все проходить, можна спокійно варити. При транспортуванні ми нічого не заламаємо. Всередині трубка мідна, видно, бачимо жовтенька. 15:1, те саме, ну це трошки відніється. Парнітова прокладка, яка на клеєві. Можливо, ми навіть від цієї прокладки потім відмовимося. Я так не певний, чи є потреба її, чи немає. Але приклеєно на фіксуючому клеєві, аби ще додаткові додає нам можливості. Отакий спосіб. Так, змійчок верхній на місці. Запакований. Все лежить, чекає. Трошки ти кажу, рядки, ну, рядки не співпадають по розмірах, але укріплені, воно все дуже міцненько, дуже плотненько, все ми стягнули тут. Можливо, не аж так естетично, із-за того, що проблема була трошки перекатати, має такий діаметр у нас, меншого робили більше, але це ще не була проблема, там воно все добре. А тут у нас 22-га труба, бачимо, трошки при доставці її покоцали, ну там воно на роботу впливати не буде, але трошки неприємно. Нова пошта везла. Адресна доставка. Де хто вдарив, коли я не можу здобити, ну, не можу знати. Бачите, тут трошки піддушено. Ну, в принципі, при доставці мідь, вона м'яка, часто бувають м'ятини. Навіть в цій упаковці вона трошки невеличка м'ятинка там. Це не страшно. Ми будемо цих дві труби по 25 метрів спаювати в одну. Бачимо розмір 22:1. Будемо спаювати на одну. Але її треба прокатати в один радіус. А радіуси різні. І треба прокатати великий радіус, за те, що теплоакумулятор дуже великого розміру. Якщо ми в малому радіусі, воно вийде дуже високо по висоті. Вона займе тих 50 метрів, не вміститься в одну частинку.
І це не зовсім добре. Краще більше донизу. А в нас це якби немає такого приспособлення, розуміти, щось робити за одним теплоакумулятором. Буде більше часу зі мене, ніж вигодним теплоакумулятором. Будемо щось думати, якось виходити з положення. Не так все просто. Я ще раз повторюю, його не можна просто закріпити. Тут різні радіуси. Його нереально просто закріпити на різних радіусах. Щось треба придумати. Можливо, ми щось підемо якимось нестандартним шляхом на різних радіусах, але зробити спеціальне кріплення так по шару, щоб мотають, я розумію, які 2-3 діаметри, але то треба спеціальні умови, а не такі, як в нас. Поки що ми на фазі думання. Для вас буде наступний кадр, що буде проблема вирішена. В будь-якому випадку ми мусимо її вирішити. У нас просто немає варіантів. Ми змушені. Так. Трошки ми помучилися з тою трубою. Один моток. Одна бухта, друга бухта. Більш-менш перекатали. Не ідеально. Із-за того, що у нас не було такого кола. Просто в руках. Зденько-зденько вирівнювали. Як могли. Зараз воно просто роз'їхалося. Наша бухта, більш-менш якось ми його закріпимо. Це ще не проблема. Проблема в тому, що відрізаний шматок труби, де розплоснута з краю, а вона все одно не кругла. Отак намотана йшла, і вона вся не кругла. Де тут не ріж, вона не кругла. Якщо кольцо треба вдіти оце сюди, просто нереально. Нереально. Бачимо, не підходить. Бачимо, скільки не підходить. І треба її, будемо з'єднати в одну. Є муфта для спайки, є такий припой з містом срібла, дуже-дуже тугоплавкий. Мідь нагріваємо цією горілочкою до червоного, воно не хоче плавитися. Треба аж, так, не знаю, яка там температура, щоб ми пробували на міді, але вже плавиться на дуже високій температурі. Скільки буде труба на себе забирати, чи ця горілочка справиться, чи треба буде шукати ще одну, не знаємо. Тобто ми зійшли в таку ситуацію, ми бачимо, що розмальцовку відрізали з краю. Це ще таку ситуацію, що не знаємо, що тут зробити. Просто якби ми пропускали, так як ми класично робимо, розмальцювати, нас оце, що воно трошки овальне, трошки приплоснути, воно абсолютно не впливає ні на що. 15-та труба просто була ідеальненька, там така упаковочка, все, цього не знаємо, будемо щось, звичайно, щось ми придумаємо, але якось треба буде її пропустити. Тут, начебто, бачимо, тут приплоснута. Тут похоже на круглу, може пройде через наше кольцо. Зачистили ми краї, трошки-трошки так зробили, щоб воно кругліше було. Зачистили муфту, де там воно, будемо вдівати, пробувати паяти. Так, гріли одною горілочкою, недостатньо. Тобто, коли нагріваємо до червоного, це мало для цього припою. Припой дуже тугоплавкий, я не знаю. Можна прочитати маркування, хто розуміється, хто не розуміється. А не фокусується в таких дрібних деталях. Сам стержень більш до міді похожий, ніж до припою. Він і не білий, і не жовтий, не таке. І срібло, і мідь, і припой. Все разом. Треба, щоб не просто до червоного, а до яскраво червоного нагрівається, тоді воно плавиться. Одна горілочка, а ще газу було мало. Було слабо, позичили ми ще одну. Почало паяти. Почав в ній кінчатися газ, слабо гріти, перестало паяти. Купили нові балони сьогодні. Вже пішли, тут була нічка. Пішли спати. Купили нові балони і купили ще одну третю горілочку для підстраховочки. Думаю, якщо дві мало буде. Але двома дуже легенько, дуже швиденько розігрілося. Все тут затягнуло, заплило. Дуже тугоплавкий, міцний припой. Це можна десь на сонячні колектори не тут паяти, де теплоакумулятор, де воно буде в воді, а там, де ззовні, де перегрів іде. Бо звичайний припой там, буває, що не витримує. Це не розпаяється вже. Я не знаю, яка температура плавлення, але дуже висока. Все, зміючок готовий, закріпляти його і далі працювати. Спайка виглядає дуже-дуже надійно. Оце очиститься. Залишився такий, не знаю, як жирна, як кислота, не знаю, це, із плюсу, такий наліт.
Чого треба мити, чого не треба мити, то я не можу сказати навіть. То ми її витримо, очистимо. Це таке. Вибачайте, хлопці шумлять за те, що робота йде. Як би там не було надійно, робота дуже відповідальна і герметичність, там треба все одно перевірити. Щоб перевірити герметичність, я думав накрутити сюди ось зі саме переходи. О, діти зажати, сюди різьбу накачати. І шкода було, що це кільце зажметься, потім другий раз ми могли б його не використати. А воно піде нам туди. А все одно треба перевірити, хочеться дати тиску туди. Прийнято було рішення, обточили ми на токарному станочку край труби півдюймової, ну різьби. Вона сюди так плотненько входить, воно і рукою не виходить мене. О, бачимо, вже воно хватає. Плотненько входить воно туди. І на другий кінець така сама різьба. Там відріжемо. Все одно ця частинка труби будемо ми відрізати. Чому будемо відрізати? Тут воно плоске, дуже овальне. Тут бачимо, далі йде кругленька труба. Ми не можемо її потім на кінець зимівічка, ну вихід, ми не можемо зробити, щоб була кругла труба. Тих сантиметрів 10-20 на 50 метрах погоди не влаштує, але нам треба, щоб було все якісно. Тобто ми зараз це запресовуємо, пропаюємо, даємо тиск, перевіряємо нашу пайку. Вона на 100% там надійна, але без перевірки, ми, ну розумієте, самі. Тут зробити таку конструкцію і не перевірити щось, було б дуже прикро, якщо, не дай Бог, щось не так. Так будемо, як то кажуть, спокійно спати. Потім ми відпаяємо, це відріжеться на рівненьке. Так само тут, бачимо, той кінець здеформований. При транспортуванні був стиснутий, сплюснутий. А, бачимо, який він не круглий. Я думаю, що навіть на відео видно. Тут от, все одно тут буде відрізатися. Ми там десь відріжемо, запаяємо, накачаємо і пішли далі. Так, запаяли ми наші різьби сюди. Замотали заглушки. Сюди крана. Тут трошки завільно зробили наша пайка. Тут не герметична, але ну, достатньо було, щоб ти створити. Накачали ми сюди. Перевірили мильним розчином, який очікував тут 100%. Тут дуже міцне з'єднання, надійне. Хоча пригріли трубу добряче. Тут просто червону трубу, воно не паяється, аж в одному місці трошки, аж як тут перегріти, мені здається. Таке відчуття. Добряче ми її нагріли таким припоєм. Ну, тут звичайним припоєм паяли. Тут, я думаю, що видно цей припой, видно пайку. Класична пайка. Ми її відпаяємо, але все одно будемо трубу торцувати, за те, що, як ми казали, це не кругле, воно не пройде нам. Нам треба, щоб було кругленьке. Враховуючи діаметр, що великий, і маса, ну, діаметр самої труби 22-ї, вирішили зробити, ну, враховуючи те, що кріплень клієнт дав предостатньо, тут їх з залишком, вирішили зробити на 5 смужок кріплення. Розміряли коло, поділили на 5 частин, поробили такі міточки, будемо чіпляти. Але це посверліти все, ще мені Антон допомагає, трошки плотно проходять ці болтики, посверліти. Десь сверло він поламав, ну птиця, вже й тато його посварив. Так, Антон? Ага. Ну це майже півдня за цим треба провозитися з цими змівічками. Але хочемо зробити вже добротно, оскільки тут відповідальна робота. Під час консиліуму вирішили все ж таки зробити, закріпити на 4 смужки. 18 болтиків, 4 смужки – це 78 болтиків. На 5 смужок – це близько сотні. Не вистачає дня, тільки десь закрутити їх всіх. Посверліти отвори. 4 смужки, це буде добротно. Вже зазори зробили менші, так, ну, стандартні ці замки стандартні, бачимо, заводські. Із-за того, що дуже великий змійовик, тут це ж такий проток буде достатньо, буде на іншій частині теплоакумулятора. Буде все воно добре. Зараз ще одну смужечку і будемо кріпити змійовичка.
процес поступово рухається. Із-за того, що вони трошки заблизькі до одного, кріплення під 20-ту трубу, ця 22-га. Ми притягнули трошки болт таким міцним, якби шею зігнуло. І вже не відчуваю рук, тут коли в руку, їх позашолкувати на місце неможливо. Поки позашолкував, ті воно вискакують, тримаються слабо, заходять важко, тримаються слабо. Вже не знаю, який день ми працюємо, трошки воно нас замучило. З тим, з 15-ю трубою там взагалі, як кажуть, питань нема. Ну, там трошки в сьогодні трубки було, ці отвори там таке діло. Там воно досить добротно. Взяло трубу, схопило. А тут ніяк ми не можемо справитися. Вдіваю, там вискакує. Ну, то буде триматися. Лише буду перекатати під один діаметр, у нас не вийшло гарно. Така робота у нас не зовсім приємна. І не зовсім гарно виходить. Ну, практично цілий робочий день пішов на нівець. Не можна її зашовкнути. Кріплення на 20-ту трубу. Труба 22-га. І вона йде не кругла, а таким еліпсом. І так вона виходить більше, ніж 22. І оці кріплення одне в друге впирається. Так тисне, що ми, от видно, де ми зашолкували, пом'яли трубу, поробили м'ятини, і все одно вискакує, і не можна її ніяк забрати. Не рахуючи те, що тут різні діаметри, її не можна. Ну, це було, це не ми зробили, це так доставка зробила, але це воно там не суттєво. Аж пом'яли трубу і не можна зашовкнути. Будемо це все розкручувати і сверлити трошки з проміжками. Хоча воно може нас сюди не війти, але будемо з'єднати два кільця, якщо не входити ми. Будемо ці смужки нові робити, все будемо робити по-новому. Просто у нас немає варіантів. Нам легко було б два теплоакумулятори меншого розміру зробити і забути. Вже досить ми працювали б далі. А так, люди чекають, мусимо ніде не дітися. Так, розкрутили наше кріплення. Зробили нове. Бачимо, зробили трошки проміжки. Там Антон складає. Побачимо, будемо вдівати, ще не пробую, що все вийде. Коли ми тут затягуємо, трошки його як з душу ще чисніше робить. Але проміжки, ну воно для циркуляції води краще буде, але просто сильно довжина велика. Будемо пробувати, що з того вийде. Ну, перекрутили ми по-новому. Зашовкується краще, тому що є проміжки, але погана перекатка, разнобої між вітками, і ми не можемо нічого зробити. Я, напевно, більше такої роботи не буду брати, просто такий був момент, що не відмовитися і не зробити. Я розказав, що в мене немає таких умов. А зробити спеціально якось барабану ради одного теплоакумулятора, саме розумієте, швидше теплоакумулятор зробити, ніж того барабана. Якби того робилося постійно, зробити, ну, барабана якось для перекатки, це не є проблема. Абсолютно не є, але для одного змійвіка раз в житті і не зробити його, і не покинути. Ну, щось якось ми його мусимо, як то каже, не зробити, а домочити. Неприємно, можливо, не гарно. На нашому каналі ще такого не було, напевно. Але функціонувати буде. На вулиці вже нічка. Вже ми, ну, ще вчора почали робити змійвічка. Вже сьогодні це не робимо. Поки там Антон доробляє кріплення. Допомагає. Трошки і нас вимочив. Ну, все, найбільша проблема в тому, що у нас нема способу перекатати в такий великий діаметр. Саме кільце змійвічка. Якби були нас, ну, постійний основі ми робили, ми зробили б. Там зробити тут, ну, не так складно, нічого такого немає. Бачимо ці виходи, переходи. Не бачу там надписи якісь. Ківа. Бачите, в Германії є Ківа. Я думав, що він в Росії втік. А тут пише Ківа. Значить, бачимо тут проточечка. О, тут прекрасно видно. Це під 22-ту трубу. Трохи блистить. Вже ми під 15-ту зробили, вже все запакували, вставили. Бачимо, то проточка раз, і туди впирається труба. Вона не може пройти туди. Нам треба, щоб проходило, так само, як ми робили з 15-ю трубою, так само ми робимо з 22-ю трубою.
Бачимо, проходить все спокійненько, легенько. Нічого та проточка нам заважає. Зараз ми виймемо його. Взагалі слідів від проточки не залишилося. Ну, може, сліди залишилися, але самої проточки від неї нічого не залишилося. Щоб не сердлом не мучитися довго, у нас є такий воробний токарний станочок. І райбер там, правда, він тупенький той райбер, але для нашої роботи, і за те, щоб він м'ягенька, так включаємо, трошки прокрутили легенько. Набагато швидше, чистіше, якісніше, простіше, ніж сверлом. Ну, мені так показали сверлом, я перший раз зробив сверлом, а це великий діаметр, то сверлом, то тут трошки проточка, бачимо, більша там. І ширина, і товщина є більша. Отаким способом працюємо. Антон тим часом збирає кріплення. Самі болтики проходять трошки туго, і він їх молоточком проганяє, так приспособився. Потім до того ще не прикручує, ну тільки перетяжку мені залишається зробити. Я сам би зробив, але знаєте, коли приємно, по-перше, час економиться, а по-друге, дитина робить щось корисне. Ми тільки підтягнемо, і все буде. Таку він зборочку робить, трошки є праці. Ну і Влад там з котлом працює, це котел тривалого горіння. Буде працювати без теплоакумулятора, буде скоро відео по ньому. Маємо десь неділі вже ставити. А це котел на Раворуську, звичайний під теплоакумулятор. Ну тепер ви бачили все. Щоб не думав, що нам все так легко просто дається. Воно завжди перший раз, ми перший раз робили 15 трубою, було непросто. Вигнути її, ну треба було б трубогиба для неї. Бо ми на 15 трубу брали трубогиба, пробували. Він ще псує більше, ніж вручну. Це гнули вручну, труба тверда, із-за того, що діаметр великий. Ну сама мідь твердіша, ніж у тій 15-й. Оця 15-та, надто м'якенька мідь, така червона. Оця така більш жовта. Ну видно, що щось вона не зовсім такої якості, як та. Дуже важко підлагати. Десь трошки сильніше загнути не можна, бо вона буде заламуватися. Труба вся не кругла. Вся труба не кругла. Зато вона настільки тяжко сюди заходила. Ми робили також петлю, щоб затягнути. Рука туди не входить затягнути. Воно під 20-ту трубу, а тут 22-га. Ну, бачимо, що верхню відки зняли, потім ми це відкрутимо. А це ми не буде так на повітрі, а десь ми його закріпимо. Розміри досить. Пристойні, ну але це на відео. Не знаю, скільки тут кілограм міді. Будемо вставляти, якось закріплювати. Оце все, що вісить, ми також мусимо вже приварити. Бачимо, вже знову закінчився, знову ніч. День закінчився. Два дні робимо змівочка. А люди мене телефонують. Скажи мені точно, коли, на який ти день можеш мені зробити замовлення. Я ж не можу згадати, скільки одне замовлення займає. Каже, що ти мене за носа водиш? Ось так в нас буває. Не так в нас легко і просто. Ну, для такого треба спеціальні якісь умови. З 22 трубою працювати, плюс, мене кажу, той радіус трошки замочив. Тяжко вам вдалося, будемо вставляти всередину. Працювати будемо все файненько. Проблем не буде. Там є місцями, трошечки, бачимо, відки не совпадають. Ми вже по місцю трошки його поправимо, коли ж воно буде в бочці. Замівічок на місці, дуже-дуже солідний на вигляд. Бачимо, як закріплюємо ці, ми стягнули між собою. Значить, воно зварили, бачимо, планочку, щоб воно стискало. Оці кріплення, щоб воно не вискакувало, щоб все стискало. І воно потім ніде не їдеться, єдине, що при транспортуванні, але воно дуже жорстко, бо ми приварили його до низу, чотири ножки, а потім їх зварили між собою дуже жорстко. Тут головне транспортування нас цікавить, поки він доїде, як буде теліпати. Бачимо, тут ми закріпили також оці відки, що висять. А бачимо, тут віточок має вібрацію, ми його обов'язково мусимо закріпити. Беремо два кріплення, між собою з'єднуємо. Дуже добре тримає, але не надійно. Чому не надійно? Тому що оці кріплення можуть від вібрації роз'їхатися. То будемо робити трошки іншим способом. І нижній віток, бачимо, там виходить туди
на вулицю вихід. Теж він дуже довгий. Теж має вібрації. Ми теж його будемо закріпляти. Ну, в принципі, це кріплення, ми тако, коли відкріпли, висять, і в меншому змінячку на 15 рубі теж часто доводиться таке робити. Ми не переживаємо, воно це все так буде служити. Єдине транспортування. Транспортування, щоб воно не ушатало нашого змієвичка. Ну, саме страшне вже, як то кажуть, позаду. Досить непогано вийшло, трошки було зусиль, але не без того. Ну, закріпили, я думаю, достатньо буде. Тут все поприкручено, як ми бачили. Це між собою зварили, тут між собою зварили. Зараз його ворухнути звідси. Практично реально. Все разом ходить із цим. З теплоакумулятором. Тут бачимо трошки висів, відток ми зробили ще одне кріпнячко. Ми так деколи робимо. Тут скрутили між собою, щоб вони не розійшлися. Там з'єднали між собою, їх там ще розійдеться маловідповідальне місце. Там до дна зробили ми теж одне кріпленнячко, щоб той відток, той, що висів, все стало жорстко-плотно. Жорстко і плотно. Прекрасно буде. Все буде прекрасно. Так, ідемо сюди ми, з нашими виходами. Ну, на жаль, труба не кругла, вона йшла в рулоні, вся не кругла. Але вділимо цю муфточку. І вона трошечки її, якби, заставляє зробити її форму круглою. Зараз будемо пакувати льон, накручувати ту муфту туди. І попробуємо кольцо вдівати. Потім все зажметься, має бути добре. Тут зайвим трошки надріжимо, і за те, що тут бачимо трошки приплюснути воно. Цей край все одно треба врізати, бачимо, дуже не кругло. Отака у нас труба. 15-та труба, та, що ми робили верхній змієчок, була ідеальна. Там було робити. До цього гратися. Там хлопці працюють. Як ми раніше казали, після того, як ця муфта пройшла через трубу, вона трошечки їй задала форму, тому що мідь м'ягенька, і бачимо кільце оце кругленьке. Якби воно йшло, ну, не кругло, воно не прокручувалося. Без люфту, без нічого. Все входить собі спокійненько сюди. І труба, виходить, ну, в цьому місці практично кругла. Навіть оця гайка то трошки задіває в одному місці, але далі проходить все цією гайкою. Тут вже ми запакували на уніпак, кільце. Зажали, рожалося. Як така чиста робота. Тут ми верхню частинку з'єднали. І оті виходи з мізівка, що я переживав. Вони до землі не достають за рахунок того, що вони не дуже довгі і великий діаметр. Великий діаметр теплоакумулятора, отак проходить, до землі не достає, нам працювати практично не заважає. Ну, головне його десь не задіти, не загнути. А там вже клієнт хай собі допається, ще щось. Ну, воно виходить добре, легко, швидко робити. Там дорожче, дешевше, така справа, розумієте, треба, тут головне грає роль якість. Але справа в тому, що треба ще щось дочіпляти, мені оця щось, торчить трубка. Не зовсім. З'єднуємо одне кільце з другим кільцем. Ну, способів є багато. Я не знаю, який кращий, який гірший. Ділюся деякими секретами. Хто хоче ловити момент, то каже. Заложили і за рахунок гравітації, тут ми підложили одну пластиночку, щоб воно не провалювалося. А ця частинка має туди рухати. Якщо не сходиться, рухаємо. Туди пхнули, вже трошки туди. Рухаємо цю пластину, відсовуємо потрошки, щоб стараємося трошки зазор тримати, щоб не закусило. Ну, ідеально не вийде, все одно трошки закусить, щоб трошки зазор, за те, що сильно велика довжина. Наче то різалося хорошенько, паралельненько тут. Все одно воно щось десь мусить бути. Один хороший спосіб. Гравітація нам допомагає, ти підтискає. Працює на нас, як то кажуть. Треба старатися все використати, щоб воно у нас працювало. Шви, бачимо, розмірили рівно 500. Відстань від шва до шва. Все, що буде тут. Так, можна більше, можна менше. Мені так зручніше. Чого зручніше? За те, що оці всі отвора, ми більш-менш, щоб тримати розмір, я знаю, що 500 буде до цього. Бачимо, раз.
Ну, вже враховуйте ці розміри. Тут буде термометр. Термометр буде напроти термометра. Те саме тут ми з цим зложимо. І з цією верхньою частинкою. Тут бачимо, два кільця роз'єднані. Хоча ми з'єднували ці в лежачому положенні, ці в вертикальному положенні. В вертикальному, просто мені тоді не було кому допомогти підняти. Зараз мені є кому допомогти підняти. Якраз хлопці є на місці. На такий спосіб. Це пів бочки. Все, дві половинки готові. Одна і друга будемо стиковувати. На екрані не можна побачити масштабу. Це майже 1400 висоти. Солі не зміїв чистку. Це не змійвик, а зміїв чистку. Ну і тут зміївик. 25 метрів 15 труби, це досить солідно. Досить солідно. Стиковуємо і закриваємо. Стиковочка пройшла успішно. Ну як завжди. Тут, в принципі, єдиний був момент, коли ми ложили її на землі, за те, що великий діаметр, велика вага, вона прогиналася під своєю вагою. Трошки ускладнювало роботу. Там вже у нас якби є навики, є способи, бачимо, ну там трошки якби не хотіло сходитися, але ми його заставили, все зійшлося. Чутінько в чутінько, як то кажуть. Чуть-чуть може бути місцями трошки там діаметр. Я ж кажу, там не ідеально, може бути якісь долі міліметра. Це ми раніше стикували. Те, що вертикально було, а це в лежачому положенні ми стикували. Сталося обварити два цих шви, поздовжні шви, вертикальні, тобто, і вихода поварювати. Оці два шви варити у два проходи, а ми йдемо у два проходи завжди стандартно, щоб було вже більш-менш нормально, надійно. Я думаю, що воно зайвим не буде. І два проходи – це якщо розтягнути в одну ниточку, як то кажеться, що це буде 17 метрів шва. 17 метрів шва, можна порахувати, яка швидкість, скільки електродів поміняти. Це трошки часу займає. Ноги вже зроблені. Змійвички проходять. Удачненько за землю не задівають. Будемо варити. Дні йдуть швидше, ніж робота. Вже не пам'ятаю, скільки там днів пройшло. Вчора не знімали взагалі нічого. Залишилося, виходить, ці варив вже сьогодні. Ну, таким подвійним шов, перший шов у оні. Як завжди ми варимо. Тут ми проходимо тільки один раз, за те, що воно зварене всередині. Зварене всередині. Ось, що не вбивали шлаку. Вихода на термометри будемо робити. Нам прислав клієнт такі футорки і гільз зразу під термометр. Але щось німці перемудрили, і ота гільза цю різьбу ніяк не йшла. Взагалі не йшла. Тому ми мусили брати нас такий мітчик на одну другу. От видно, одна друга трубною різьбою. Правда, трошки щось як чабун. Якби повикришувався такий крихкий, але вже зараз закручується. Будемо варити муфточки, трубки, і це буде на 4 термометри. Ну і зливний кран, і зверху буде теж трубки. Трубки не робитиме класично, а буде 1 дюйм, просто різьба. І за те, що буде стояти група безпеки, буде стояти. Тому що під сонячний колектор треба, щоб безпека стояла краще, коли безпека стоїть на бочці. Ну, сонячний колектор мається на увазі, що дуже потужний і колектор, і змійовик. Дуже потужний, там трошки видно його. Ну і залишиться накачувати. Хоча її ще почистити цю бочку тут займе, мабуть, півдня. Все пройти йоршечком. Всяке тут до фарбування, тут трошки є роботи. Але таке. Я так прикину, щоб дві бочки по 2 тонни було простіше зробити, ніж одну. На 4. Не так бочки, як змійовики ці зайняли часу. Але таке. Справимося. Муфти прохали. Різьби підходять. Ну, по правді сказати, я не розумію змісту цих муфт. Прислали нам. Мусимо їх використати. Ми приварили сюди перехід, якщо хотілося одним дюймом. І на одну муфту 15-ту
і було б на одну, одне різьблене з'єднання менше, нам треба пакувати дві різьблі. Ми ж цього не можемо приварити до теплоакумулятора човуну. По-перше, воно і коротеньке, а по-друге, човун він там ну, не буде звати тримати. Трубочка, трубочка. Маємо з її зробити одну різьбу на злив, одну різьбу наверх на групу безпеки. Але так виходить, що її, якщо відрізати на злив, ну, максимум ми можемо відрізати 8 см. Ну, мабуть, так і зробимо. Якщо 8 см, але різьба зовнішня на крутиться кран, просто 10 см, десь біля 12 має бути тут утеплювач, а може більше. Але знизу там холодніше місце, хай ховається кран під утеплювач, мабуть, так і зробимо. А до цього доваримо сантиметр, щоб було 20 вгорі. І за того, що утеплення має бути вгорі саме більше, і там має бути стояти група безпеки. Ну, не менше 15 см ми мусимо зробити. Краще, хай група безпеки буде трошки вище вгорі, ніж вона буде залазити в утеплювач, і там ну, раптом де щось потече, не зовсім добре буде. Все, це зараз ми доробляємо і будемо все приварювати і качати. Вибачайте за безлад на робочому столі. Якщо ви бачите наші роботи, назавжди безлад. Я люблю порядок, ну лад завжди тримає більшу чистоту. Я люблю порядок, щоб мені хтось зробив, але просто так ми спішимо, хочемо доробити, вже знову день завершується, хочеться накачати і немає часу, хочеться якби зекономити. Можливо, якби навести порядок, то було б і швидше. То так як є, так є. Тобто канал наш, це не гарна картинка для відео, а знімаємо все, як є в житті. Значить, трошки хотів зупинитися на пакуванні таких латунних, дрібних різьб. Бачимо, я зробив цим ключем, жабкою, таку насечечку. Вибачайте, руки грязні. Тут треба дуже маленьку льону і ну, на великих різьбах, скажімо, тут цю чавуну різьбу запакувати, і вона, якщо подивитися уважно, вона трошки має конус. Вона герметизує, тут взагалі питань немає. А коли маленька латуна, така слизька, то є трошки є проблеми. Як мотаємо льон, в мене немає оператора, я хочу зняти, ну, людьми поділитися, бо мене люди запитували десь. Надробимося ми трошки з роботою. Розумієте, навіть коли Влад є вдома, зараз його якраз немає, його попросити, щоб зняв, він, ну, якби трошки незадоволений, йому треба робити. Я працюю, каже, мені нема коли, якби так воно у нас не виходить. Там треба знову когось шукати. Потім мені нема часу. Не знімемо, все буде. Все мотаємо далі. Так, йде перевірка. Як перевірка? Накачуємо. Накачали приблизно дничку і по формі дна. Тобто там знімають відео, кажуть, не міняє форму. Насправді міняє форму дно. Конус був прямий такий, а зараз трошки якась сфера стає. І ми порахували, ми тут син прийшов 10 років. І я йому об'ясняв, що таке тиск, що таке 1 кг на сантиметр квадратний. Ми дали одиничку тиску, зараз приблизно одиничка. І на це дно давить 14 із хвостиком тонн. 14 тонн, це при навантаженні в 1 кг на сантиметр квадратний. Ось зараз ми побачимо, ми скинемо пістолета, лежали. Раз приблизно 1 кг. Так, і 1 кг на сантиметр квадратний. Це, в принципі, нам для перевірки достатньо, бо ми компресора замучимо на цю бочку качати. Я не знаю, який робочий тиск триматиме клієнт. Якщо дати це 2 кг, дати 2 кг, це буде на це дно давити 28 тонн. Я не знаю, чи це багато чи мало на таку площу. Ми повинні розуміти, що чим більший діаметр бочки, тим воно більше навантажень йде на ці денці. Особливо на нижні, тому що знизу ще більше рівень, ще більше тиск. Ну, зараз беремо мильну воду. У нас спрей. Очанічка. Син прийшов мені допомагати. Іди, Антон, допомагай. І по наших швах. Перевіряємо. Воно можна було б більше накачати, але таке діло. Я не знаю, який робочий тиск. Ну, тут шви то супер надійні. Це подвійний. Перший шов ішов іонієм, другий
Місніші навіть, ну, в принципі, не однакові, що тут, що тут. За ці, що ми не переживаємо. О. Але навантаження тут є, зато ми хочемо робити і без запасом, щоб це було надійно. Так, що показує перевірка? Перевірка показує там один зварювальний шов, закінчення в одному місці. Все ж таки ми, ну, спішили, як спішили. Я ж варю і не обстукую. І саме закінчення шва, там в одному місці чуть-чуть було. То таке діло. Ми заварили це зовнішні шви, нема що переживати. Дивимося по наших з'єднаннях. З'єднання затягнуте так, що аж труба, ну, поменшила в діаметрі в тому місці, так вдушило її. Труба кругленька, труба гарненька. Все ми зробили по технології, нічого ми не порушили, нічого ми не здеформували, ніяких проблем не було. Тут бачимо оця піна така, вона неспроста та піна. Її начебто воно, як об'яснити, бульки не дмуть, але піна появляється там. Це говорить, а тут навіть бульочки йдуть. Так що ми йдемо завжди перевірним способом. Мені підказують люди, що такий спосіб є. Можливо, десь є, можливо, він хороший, можливо, він якісний. Я думаю, що він буде більш надійний. На цьому діаметрі тут затягнув. Ну, зразу слабше затягнув, теж появлялося. Зараз затягнув з усієї сили. Ну, зразу боявся зайве витягнути. Тож так труба всередині, вона. Не знаю, чи можна бачити, аж так знати те місце. Бачимо таке о, кільце. Бачите, як її стиснуло? Її стиснуло там, страшенно стиснуло. А якщо приглянутися, ну не можна тут так побачити. Десь мене. Ну, не можна бачити. Трошки воно. Тобто, таке, в мене є практика, я зараз можу так, як то кажуть. Впевнено сказати, що вода тут не тече. У мене просто був один, ну, скажімо так, агрегат. Такий титан був. Я людям заварював і накачав, мілка-мілка піна появилася. В іншому місці, тобто не там, де я заварив, появлялася мілка піна. Запитую, кажу, а він у вас не тік там? Ні, каже, не тік. Тобто така мілка піна, вода не тече, але тут теж піна появляється. Оце ми залишаємо на розсуд клієнта. На розсуд клієнта. Тут трошки піна, там трошки бульки. Хоче на герметик, хоче на клей. Я особисто взяв би там на клей. Клей, в мене в принципі є клей, я можу взяти. Залишаємо. По нашому льонові питань нема. По зварених швах питань нема. Ну, ще ми до кінця не дійшли, зараз пройдемо. Якщо є, то ми. Це наші проблеми, як то кажуть. Перевірка завжди є. А наш спосіб набагато надійніший, ну, перевірений часом. Тобто ми, люди пишуть, а можна так. Є багато способів, ну, не тільки в Зміївках, в інших місцях. Ми йдемо перевіреним шляхом, тільки перевіреним і перевіреним не просто так зробив, накачав. А так, що вже десятки років людей служить, ну, можливо, менше десятки років, але роками вже служить і проблем немає. Тоді такий спосіб ми пропонуємо людям, адже це все дуже відповідально, це все на гарантії. Обійшли ми по два рази по всіх швах. Все тихенько, все сухенько, запаковане файненько. Хоча на паклі вона теж не розрахована під повітря, вона під воду може трошки бути булечко. Наприклад, тут на паклі є проходить. Ну, але так я пакував для перевірки і вийшло трошки. Мало захватило, може трошки мало льону. Тут трошки проходить. Воно йшло чисто для перевірки. І навіть в такому випадку тут вода взагалі не проходить. Пакля набухає, самогерметизується, таких питань не виникає. Льон, ой, вибачаюсь, мідь не набухає. Оця піна тут неспроста. Більше затягнути ми не можемо. Але вода через таке не проходить теж. Це перевірено. Тут. Начебто піни не можна зрозуміти, чи то воно так набігло, це напевно так набігло, тут не утворюється, тут взагалі герметично. Тут щось не зрозуміли, ця піна, можливо, щось і утворюється. Тут явно не герметичність.
Тут навіть може вода сльозиться, може текти, може ні. Тут вода 100% не потече, там вода 100% не потече, тут може бути. Так залишаємо, господар хоче бере на клей, хоче на герметик. Тут ми нічого не можемо зробити. Ми поставили те, що було, затягнули. Зразу слабше, потім дотягнули, воно не... Ну, я не то, щоб, я навпаки боявся, якби зайве притягувати. Поступово побачив, що проходить, дотягнув, потім вже бачив, що проходить, дотягнув, скільки там воно йшло, тільки тягнув. Нічого воно, не, ну, таке з'єднання.